One small step for man, one giant leap for mankind. В астрофізиці є задачі, які неможливо вирішити на звичайному комп'ютері. Для них ми використовуємо суперкомп'ютер. Мене звуть Райан Таннер, і я вивчаю активні галактичні ядра і зореутворення, а також те, як вони впливають на галактики. Я займаюся дослідженнями та комп'ютерним моделюванням галактичних витікань вже кілька років. Мене звати Кім Вівер, і я працюю в НАСА. Я спостерігаю за AGN вже дуже давно. І ми просто не розуміємо, як струмені впливають на галактики в цих об'єктах низької світності. AGM – це коли в центрі галактики є надмасивна чорна діра, і час від часу є газ, зірка чи щось інше, що наближається надто близько до надмасивної чорної діри, і її починає втягувати гравітація. Але коли вона це робить, вона вивільняє величезну кількість енергії. Є сильні струмені і слабкі струмені. Високоінтенсивні AGN, великі струмені, вивчалися протягом тривалого часу. Ми бачили, вони дуже очевидні. Ви можете бачити їх на небі, ви бачите їх яскравими в радіовипромінюванні, ви бачите їх яскравими в оптиці. Найбільші з них можуть досягати декількох мільйонів світлових років. Струмені низької світності набагато важче знайти, і часто вони навіть не залишають свої галактики дуже компактні. Ми знаємо деякі речі про AGN, але ми не знаємо всього. Це як великий пазл. Ми збираємо пазл, і є шматочки, яких не вистачає, а є такі, які ми досить добре склали. Але є й такі, про які ми поняття не маємо, що там знаходиться. Однією з недостаючих частин головоломки є те, як ці малосвітні наднові галактики впливають і визначають еволюцію своїх галактик-господарів. Для вирішення цієї задачі ми повинні використовувати суперкомп'ютери. Для своїх досліджень я використовую код під назвою Athena. Він може робити все, що завгодно, від формування планет, зороутворення, наднових і всього, що знаходиться між ними. І я робив деякі модифікації для того, щоб пристосувати його до моєї конкретної проблеми, тієї, що я розв'язую. Процес спостереження за цим був вражаючим, тому що, знаєте, тут так багато обчислень і так багато уваги приділяється цьому проєкту. І результатом буде щось досить вражаюче, але воно потребує часу. Отже, Райан прийшов до мене і сказав, мені потрібен суперкомп'ютер. А я кажу, гаразд, що? Тому що я ніколи нікому не допомагала отримати суперкомп'ютерний час. Я бачила це, я була у кімнаті, це дивовижно. Ви подаєте запит онлайн в системі і повинні надати обґрунтування того, що ви збираєтеся використовувати. Ви маєте пояснити проєкт, який стоїть за цим. Ви маєте пояснити, що ви очікуєте отримати від нього і як ви будете використовувати ці результати. Потім буде процес розгляду, який може зайняти кілька місяців. Офіційний процес розгляду може тривати від 6 місяців до, як мені сказали, 18. В принципі, я можу використовувати суперкомп'ютер з будь-якої точки світу, якщо у мене є безпечне з'єднання з ним. А потім, коли я ввійшов в систему, це виглядає так, ніби я використовую його в реальній будівлі, де він розміщений. Я можу завантажити код, який мені потрібно використати для запуску, і будь-які файли даних, які потрібно ввести. А потім можу просто використати команду, щоб надіслати завдання на суперкомп'ютер, і він поставить його в довгу чергу з різних людей, які вже надіслали свої завдання. Все, що я можу сказати, це те, що були дні, коли я запитувала Райана, як йдуть справи, і він відповідав, це займе ще кілька днів, тому що в мене запущені симуляції. Тож для статті, яку ми написали для цього конкретного результату, це було близько 800 тисяч годин обчислювального часу. Як я вже казав, коли я проводжу дослідження і виконую симуляції, я не надто багато про це думаю, але коли я розмовляю з іншими людьми і пояснюю, що я роблю, тоді я розумію, що це дійсно великі симуляції.
Греції, і тут відбувається багато речей, які більшість людей ніколи не побачить, або кількість обчислювальних ресурсів, яку більшість людей ніколи не використає в своєму житті. Отже, використання суперкомп'ютера і отримання даних моделювання було процесом, який я проводив безпосередньо. Робив це протягом декількох місяців. Я повинен був запустити симуляцію, завантажити дані, подивитись на них, подивитись, чи робить вона те, що я очікував від неї. Якщо щось було не так, мені доводилось повертатись і з'ясовувати, що не так із кодом. Я вносив зміни до коду на суперкомп'ютері і знову запускав симуляцію. Завантажував дані, дивився, а потім просто повторював цей процес протягом багатьох місяців. Справа в тому, що інколи на це можуть піти десятиліття, треба мати терпіння. І це, сподіваюся, те, що є у більшості астрономів, і що їм потрібно, це терпіння, тому що Всесвіт не завжди підкорюється вашій волі, і вам доведеться почекати, щоб дізнатися, що відбувається. Це була одна із тих речей, коли я точно не знав, що вийде з симуляції, яку ми робили. І це свого роду випадок, як було тоді. Ми запустили моделювання, а потім вийшло щось неочікуване. О, ці AGN, малопотужні AGN, насправді мають дуже великий вплив на їхні господарські галактики. Синій кольор у центрі, синьо-зелені кольори вказують на саму галактику. Коли ви бачите рожеві кольори, які виходять назовні, і фіолетовий, це, власне, сам струмінь. Струмені можуть бути розділені. Їх можуть бути розділено щільною хмарою на потоки, коли вони виходять з галактики. Вони можуть відхилятися, тобто повністю змінювати напрямок, а в деяких випадках струмінь може бути повністю і зупинений. Чи бачимо ми зероутворення, яке створюється під впливом струменів, що впливають на хмари? Що, на мою думку, було б дуже круто, тому що, знову ж таки, говорить про те, що чорні діри роблять щось дивовижне з галактиками, просто в них перебуваючи. Або ми можемо бачити, що струмені можуть порушувати процес зероутворення і сповільнювати його, що є ще однією можливістю. І це два варіанти, ми досі не знаємо, який з них є правильним. Дві основні речі, які можна винести з цього, це те, наскільки складними є ці струмені, тому що вони взаємодіють зі своєю галактикою-господарем. Вони непрості, вони не є гарними плавними витоками. Інша річ, що ці малопотужні струмені AGN, галактика визначає, як виглядають струмені в більшій мірі, ніж передбачалося раніше. Я ніколи не думала, що братиму участь у проєкті, який використовує суперкомп'ютер. Для мене це було дещо чужим, і тому я була зачарована тим, що ми це робимо. І так, коли я побачила результати, які вийшли, я була вражена. Я була схвильована. Просто дуже цікаво вивчати щось таке неймовірно нове для усіх. І цікаво вивчати космос тут на каналі Альфа Центавра разом із нами. Тому, друзі, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити під відео вподобайку та залишити якийсь схвальний коментар, адже це не тільки приємно, а й допомагає просувати відео в рекомендаціях. Дякую за увагу!